В Ужгороді нараховується 449 об'єктів культурної спадщини, з яких майже третина, 149, є пам'ятками. Дві національного значення, 9 місцевого, 7 археологічного. Нині виконком затвердив програму їх паспортизації на 2019-2021 роки. Програма відповідно підготовлена для збереження пам'яток культурної спадщини. Протягом її дії планується використати 585 тисяч гривень. І у першу чергу підготувати документи, інвентаризувати і паспортизувати квартал Малий Галагов. Після свят на кількох вулицях міста комунальники обленерго та водоканалу проводитимуть роботи. Скільки триватимуть, поки невідомо. Але по їх закінченню у міській раді кажуть, що після порушення цілісності об'єктів благоустрою усе знову мають привести до ладу. Це внутрішній квартал, це зелена зона. Біля вул, біля дороги і перехід через Слов'янську набережну. І в парковій частині зелена зона. Ми надаємо випадку заключення угоди як з комунальним підприємством КШЕП, яке займається відновленням асфальту, бетону, покриття або бруківки, а також до нашого підприємства «Агромікс», яке займається відновленням зелених зон, для того, щоб після завершення цих робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою, ця ділянка може бути кращою або така, як було. Також члени виконавчого комітету погодили рішення після навчання відправити на відпочинок та оздоровлення 30 дітей. Це діти-сироти та діти учасників бойових дій. Оплачується поїздка з бюджетів міста та області. Зокрема, Ужгород планує виділити близько 200 тисяч гривень.